Привіт, друзяки! Ну що ж, прийшов час поговорити про ту принцесу, яку всі бояться, про яку всі говорять. Це настільки потужний такий агрегат, такий сильний гриб, що при слові «бліда поганка» всі зразу «бліда поганка». Дивимось. Зверху він коричнуватий, ну, вірніше, вона коричнувата, сіньоріта. Має переважно на тонкій ножці, грубої ножки немає, і юпочка. Знизу пластинки білі. Так, зриваємо. А, до речі, вона знаходиться, та бліда поганка, в яйці. Це мухомор. Ось. Отак виглядає бліда поганка. Дуже-дуже потужно ядовитий гриб. Звичайні ділітанти цей гриб вважають ядовитим. Насправді цей гриб є корисним і лікувальним. Але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Поїхали! Ну то гігант, вообще бомба. Тут блогер щось знімає. Слухай, Роман, комусь такий мухомор попадеться, да? Ну взагалі можна трьох негрів вбити цим мухомором. До речі, всі, ну, думаю, що маленький мухомор чи менший мухомор, ти кращий. Наоборот, чим більше, тим більше там в ньому і буде. Звісно, він вже розкрився, він вже. Я просто фігею. Ну дивись, і не хобачливий. Не хобачливий, що, типу? Ото комусь заканає. Скільки він десь має? Він 400 грам має точно. То може 300. Я, до речі, отакі. Ні, та він тут 300-350. А крапочки? Такі крапочки, що ти не бачив крапочки. Ні, ну це карпатський мухомор, ми такі збираємо. Роман як висушує, ну, звісно, він буде менший. Ну, комусь як попадеться, от хтось купить такий мухомор, це буде жесть. Буде доволі. Да. До речі, замовляйте величезні мухомори, Роман буде вам збирати особисто. Так, ще раз дивимося на бліду поганку, але вже у зірваному стані. В яйці, юбка, дуже-дуже гарно тут проглядається юбка. Одної третьої, ну давайте так, не одної третьої, одної четвертої частини гриба достатньо, щоб я помер. Тобто з'їсти його можна, щоб померти, да? Можна у сирому вигляді, можна у відвареному. Пофіг. Всі токсини зберігаються. Уявляєте, наскільки це потужно сильний продукт. Лісний продукт. На запах він віддає грибом. Приємний, в принципі, запах. Так, да, дуже приємний запах. Він нагадує запах такої, типу, печериці, щось типу того. Тому багато людей путають цей запах з печеричним запахом і сприймають це як печерицю. Ось, перша проблема. Печериця знизу буває білою, але... Та ні, печериця знизу білою не буває, це вже ягонь. Знизу біла печериця тоді, коли у неї юбка. А коли вже юбку ви знімаєте, оту юбку, та печериця так само вона йде по краю, а коли ви печериці юбку ви знімаєте, і тоді проглядається такий коричнуватий відтінок, і печериця має більш такий насичений запах, але вона не така коричнева, як ось бліда поганка. І існує такий міф, що бліду поганку не можна нюхати. Можна нюхати. Існує такий міф, що не можна бліду поганку брати в руки. Можна брати в руки, нічого страшного з вами не станеться. До речі, якщо зробити відвар з блідої поганки, то я вам так скажу, людина не помре. Це навіть буде лікарство. Але ми знову ж таки все-таки говоримо про лікувальні здатності блідої поганки чуть-чуть пізніше. У цьому відео. І так, розвіємо міф, знаходимо таке собі приємне містечко і поговоримо більш детальніше про бліду поганку. І я вам покажу різницю між блідою поганкою і іншими такими поганками, скажімо так. Зараз пройдусь по лісі, пошукаю, так що буде бомбасне сьогодні відео про бліду поганку. Такого в інтернеті ви більше ні від кого не побачите, не почуєте. Тому в коментарях можете пізніше мене бомбити зі всієї душі, розкритої своєї душі. Поїхали шукати іншу
поганку і будемо їх порівнювати. Навіть, можливо, знайдемо якусь печерицю. Ну, печериця то таке. Рухаємося далі. О, до речі. Ось, до речі, проглядається ще одна бліда поганочка, але в молодому віці. Прошу дуже, це так само бліда поганка. Фу. Блін. Навіть можна побачити, вона має симбіоз з травами. О, травичка от причепилася до неї. Ну, отаке. Тобто, щоб просто так виросла бліда поганка в полі без трави, без якогось, якоїсь деревини, це нереально. Тобто, бліда поганка так само потребує симбіоз з різними рослинами. І саме цікавіше, що біля блідої поганки росте гриб-чесночник. Тобто в лісі вони не сваряться, собі ростуть своїм, кожен росте своїм життям. Так, беремо бліду поганочку і шукаємо інші такі небезпечні гриби, скажімо так. Ну що ж, друзяки, продовжуємо тепер більш детально розглядати про бліду поганку. Знайшов ще одну бліду поганку, але поки знайшов містечко, де зняти відео, ось поламалась. Ну, буває і таке. Можна побачити в яйці вона, юпочка так само є, правда, вже обдерта, і отак шляпка. Шляпка була офігенна. І як можна в першу чергу розрізнити бліду поганку? О, вона отак відслоюється. Хопа, і відслоїлась, і відслоїлася. Саме найбільше токсинів знаходиться саме ось тут під шкірочкою. І бліда поганка має свій такий специфічний запах. Грибний запах. Тобто люди, якщо їдять бліду поганку, вони кажуть, нормальний їстівний гриб. Також для огляду є ось така бліда поганка. Запах тут. Тут можна файно роздивитися на її юбку. І ось така бліда поганка. Чому колір шляпки змінний, тобто тут більш коричневатий, а тут такий більш на жовтуватий. Тому що та росла ближче до просіки, більше до, ближче до полянки, а ця росла в такому глухому лісі. Ось. Це є в нас маленька, яку ви вже могли бачити. Різниця між блідою поганкою і печерицею. Увага! В руках в мене зараз печериця. Це бліда поганка, це печериця. Печериця знизу має так само ось таке от біле. Це така спідничка. І якщо ту спідничку зараз ми ту спідничку розколупаємо, і ми побачимо, що знизу пробивається. Вона і там слимак вже сидить. Пробивається такий коричневатий відтінок. Ось це і печериця. Печериця буває так само зверху жовтизною покривається. І та жовтизна – це є нічого інакше, як кліщ. Грибний кліщ. Але це не страшно. Для гриба при відварці цей кліщ гине. Але ми знаємо, що обов'язково печерицю потрібно відварювати. Так, це у нас печериця. Це у нас бліда поганка, і для огляду лепіота, і ще для огляду покажу вам мухомор, ось, два таких, мухомор поганковидний. До речі, дехто навіть називає так само поганкою блідою, типу, ну, але то таке. Мухомор поганковидний, на запах такий смердючий, але він має галюцигенні властивості. Людина, яка шматочок того мухомора, ну, скажімо так, отой кусочок, хто надгриз, його, до речі, їдять комахи у того мухомора, там навіть десь відео буде. І в медицині народній він так само застосовується. По суті, якщо файно відварити його, то файно приготувати, вміти його приготувати, то від ось того мухомора при маленьких дозах ви не помрете. Він навіть застосовується, ну, ми знаємо, що всі мухомори є лікувальні. І так, а це у нас лепіота. До речі, відео про лепіоту там дуже багато переглядів, досить таке цікаве, я думаю, відео. Ви можете подивитися,
запах лепіоти є такий грибний. Ладно, все. Тепер переходимо до блідої нашої поганки. Бліда поганка вважається, чомусь вважається отруйним грибом. І навіть Вишневський казав, що ось він там колись язиком доторкнувся до блідої поганки, і в нього там за пару хвилин язик стерп. Ну, давайте цей міф все ж таки розвіємо. Бліду поганку можна в сирому вигляді нюхати. Нічого не буде. Запах, ну, звичайний запах гриба. Такий не смердючий, він навіть подібний на печерицю. Ось, наприклад, та бліда поганка, вона має, вже немає. Коли я її зірвав, то вона мала запах печериці. А тепер ми попробуємо бліду поганку попробувати на язик. Який ж вона має пекучий чи, можливо, якийсь гіркуватий присмак. Да-да-да-да-да. Спеціально я надрізав. Що, готові? Барабани б'ють. Да-да-да-да. Нічого. Звичайно, спльовуємо. Нічого. Токсини потужні у блідої поганки, токсини потужні, тому четверта частинка мене вб'є. Тобто нагрузка піде на печінку, на нирки. Так, поговоримо про тепер корисні властивості блідої поганки. Чому ж природа все ж таки створила? Справді, це є дуже лікувальний гриб, даний нам природою, і на основі ось цього гриба були придумані лікарства від раку. Так. Німецькі вчені проводили експеримент з блідою поганкою. І експеримент був на мишах, які мали пухлини. Пізніше, за якийсь період, ну, звичайно, це все були мікродози. До речі, я хочу нагадати, що Вишневський казав, що у мене язик стерпне. Що у нього язик стерп. Чи у мене стерпне? Ні, насправді не стерпне. Це все є, як мій дід казав, фейкова грамота. Значить, продовжуємо далі. Коли проводили експерименти над мишами в мікродозах, 80% мишей повністю виздоровили. Так. Інша частина мишей повмирала. І помирала не від того, що від пухлини чи від блідої поганки. Ну, швидше того, від блідої поганки. І німецькі вчені почали це все фішувати. І, як завжди, всі чиновники давай їм закривати рот науковцям. І, звичайно, що науковці через страх, через свій страх життя, вони перестали це все виносити на публіку. А тепер уявіть, якщо б німецькі вчені опублікували б дози, мікродози, якими можна вилікувати рак, зараз би дуже багато людей би почали лікуватися ось цим грибом, чудодійним грибом. Я його, бачите, не боюся в руках тримати, все нормально. І цей чудодійний гриб багатьох би вилікував, а багатьох би вбив. Так що на основі блідої поганки була придумана хіміотерапія. Примуневу терапію сюди не пхаємо. Боротьба з раком. Звичайно, що медики застосовують синтетичні препарати, але на основі ось цього. Тобто все починається з грибів. Вся медицина почалася з грибів. Всі антибіотики. Якби б не гриби, ми б як такої медицини би б не бачили, не проводилася б хірургія. Тому що після хірургії починаються набряки, потрібно антибіотики давати, а гриби оце все якраз і виліковують. Тепер продовжуємо далі. Коли зрозуміли німецькі вчені, що, та й взагалі чиновники, що таке на публіку виносити не можна, експеримент був закритий. Повністю був закритий. І експеримент більше не проводився. Якщо навіть і проводився, то проводився з добровольцями, ну, нігде цього не афішували.
Ось це є корисні властивості гриба. Чому я не рекомендую застосовувати бліду поганку раковим хворим? По-перше, вона вб'є при поступленні, взагалі, давайте розберемося, як працює хіміотерапія. Вона, речовина, поступає в організм і вбиває все. То є, по суті, якби антибіотик, да, тільки більш потужніший, хіміотерапія. Вона вбиває ракові пухлини, вона вбиває всі тканини, які прослаблені, які не мають можливості вижити в тяжких умовах, тому що хіміотерапія і бліда поганка в тому числі створюють дуже тяжкі умови. Тобто вбиває все. Виживають тільки здорові тканини. Пізніше, коли здорові тканини виживають, вони починають приглушувати ракові тканини. І на основі того всього, людина якби виживає. Но є але, якщо імунна система дуже слабенька, перед тим як людина почала приймати хіміотерапію, ну, в лікарнях, її імунна система дуже слабенька, хіміотерапія тільки прискорить смерть цієї людини. Тільки прискорить. Так що хіміотерапію мухомор вживати потрібно тільки тим людям, які мають дуже сильну імунну систему. Але по якихось причинах вони захворіли на той самий рак. Ось отака от такі от лікувальні властивості. Далі. Якщо у вас, наприклад, є проблеми зі шкірою, точно так само робляться настойки з блідої поганки або натираються. Точно так само бліда поганка вбиває прищі. Так, можна навіть експеримент я вам покажу. Нічого страшного, я до рота не пхаю. І отак промазуємо зону ураження. До речі, в мене тут є така зона ураження прищів. І отак промазуємо. Все. Основне, так, промазали. Основне, пізніше змити це все водою. І щоб ніякого, в принципі, це дуже маленька та рідина, вона, якщо навіть попаде в мій організм без проблем справиться з тим всім. Я ж не з'їв сирий, я ж не випив узвар. До речі, люди, які пили узвар, відвар з блідої поганки, от можна побачити, як вона відслоюється. Хопа, отак. Пили, які відвар з блідої поганки, вони давно страдали, вони мучилися, але вони виживали. Та нагрузка йшла на нирку печінку. Тобто корисні властивості у цього гриба є, і то потужні. Тільки чомусь наші псевдонауковці, я інакше це не назву, вони не хочуть цю тему публікувати, тому що фармацевтичний бізнес їм глотку зразу перекриє. Ось такі корисні властивості блідої поганки. Я показав, що можна на язик, я показав, що можна зони ураження прищів. У мене, до речі, на носі там прищ, так? Я отак взяв, помазав. Все. Проходить буквально пару годин, 2-3 години. Основне руками, тобто до рота нічого не пхати. Проходить пару годин, 2-3 години, я беру, змиваю. Навіть за годину, давайте так, година пройшла, я змив. Це потужний лікарський препарат, зразу хочу сказати. Але потрібно ним вміти користуватися. І один такий гриб може вилікувати, та я вам так скажу, більше сотні, можливо, навіть більше тисячі, а можливо і десятки тисяч людей. Один ось такий гриб. Тому в природі, по суті, бліді поганки так аж дуже масово не ростуть. Природа нам дала ось таке багатство, але, на жаль, люди не вміють його застосовувати. Ми всі привикли йти в аптеку, купувати препарати дорогі, які просто
напросто нагружають нашу печінку, нирки, інші органи. І ми лікуємо не хворобу, а лікуємо симптоми. А потрібно лікувати не симптоми, а потрібно лікувати хворобу. Так, тепер показую вам, як не перепутати бліду поганку з іншими грибами. Так, перший зліва гриб – це у нас лепіота. Другий у нас гриб – бліда поганка. Лепіота ось так виглядає знизу. Дуже-дуже потужний, отруйний гриб. Далі бачимо мухомор. Його ще називають іванючим, називають. Ну, одним словом, це є у нас мухомор. Поганковидний. Так само з юпочкою. Всі вони знизу, ті мухомори білі, що бліда поганка, що мухомор. І у нас четвертий гриб, це у нас отам зі слимаком. Печеричка, сама настояща лісова печериця. Все, якщо сподобалося, ставимо лайк. Лайк, лайк, лайк. Все, друзяки, ви подивилися відео. Унікальне відео, я так вважаю, тому що таке відео, як я експерименти над собою провів, вам ніхто того не покаже, як я можу без проблем, не боячись взяти бліду поганку і нею так управляти. Тобто не я боюся, а вона мене боїться. І можете тепер починати бомбити в коментарях. Єдине, що я вам не рекомендую, це бліду поганку класти у відро зі стівними грибами. Тому що шматочок може десь причепитися, десь може попасти в відро, де ви будете відварювати пізніше ті гриби, чи десь там сушити. Тому бліду поганку краще в кульочок, окремо поклали собі, і пізніше вдома висушуєте і застосовуєте як лікарство. Але гриб крухкий, його донести дуже важко. Я рекомендую для нього брати спеціально якесь чи то відерку з кришкою, бажано з кришкою, або якусь курзину. Все, отепер точно ставимо лайк. І червоний мухомор, до речі, розвіяний вже міф, да, що червоний мухомор є отруйний гриб, це є психоделік. Так само, в принципі, як і мухомор поганковинний, він так само є психоделік, ну, але ми його, цей гриб ми продавати не будемо. А червоний мухомор ви можете купити в описі під відео. Все, до зустрічі!